До Дня української державності управлінням спорту та молодіжної політики був проведений міні-турнір з великого тенісу серед дітей з 7-15 років. Бажаючих було чимало, адже інтерес до цієї гри у подільських дітей досить великий. І тільки граючи, вони набираються важливого досвіду гри з партнером. Великий теніс вимагає багато енергії, концентрації уваги, що сприяє не тільки фізичному вдосконаленню, а й інтелектуальному розвитку. Зустрівшись на корті, юні тенісисти цікаво і змістовно провели своє дозвілля. Але як в будь-якому виді спорту, тут виявились свої лідери. Перше місце посіли Білоус Мирослав та Коваль Олег. Друге місце – Матвієнко Анна та Ходюк Кирило. Третє місце – Рогожинський Ілля та Ступницький Богдан. Всі учасники цього заходу та переможці були нагороджені грамотами, медалями та подарунками. Вітаємо всіх, хто любить спорт і займається саморозвитком.